до 40 порушень карантинних обмежень у закладах громадського харчування. Фахівці Головного управління Держпродспоживслужби Івано-Франківської області здійснюють контроль за дотриманням протиепідемічних заходів у громадських місцях. Уже понад 3 місяці. Відтак, найбільше порушень зафіксовано саме у місцевих харчевнях. За минулих 2 місяці по пунктах ЗНО було виявлено 2% порушень. По дошкільних закладах 15% порушень, по закладах громадського харчування 48%, об'єкти торгівлі продовольчими та непродовольчими товарами становлять на рівні 35%, агропродовольчі ринки 21%, перукарні, салони краси 48% і спортзали, фітнес-центри 50%. Я називаю відсотки виявлених порушень від кількості проведених заходів державного нагляду і контролю. Нині спостерігається зменшення порушень у дошкільних закладах, у сфері торгівлі, салонах краси та пунктах тестування ЗНО. Однаковими залишаються показники недотримання карантинних умов у спортзалах та ресторанах. Відтак, обласна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій посилила контроль за дотриманням карантинних норм, а також розроблять алгоритм проведення перевірок у закладах харчування, відповідно до вимог Головного санітарного лікаря України. Роксолана Бабій, Геннадій Тумнюк. Новини на Вежі.